Франківські ентузіасти зібрали найшвидшого автономного робота України. Команда з Прикарпатського національного університету здобула перемогу на щорічних всеукраїнських змаганнях роботів у Львові. Туди вони привезли аж 3 своїх творіння, але тільки один із них виборов перше місце. Наш Прикарпатський університет представляв 3 конструкції, ви їх побачите. Одна з них зайняла перше місце, одна четверта з відривом в 1 секунду. Тобто, тривалість заїзду, вона приблизно 2 хвилини, це 10 тіл, і от 1 секунди нам не стало, щоб у нас ще один робот виїхав на 3 місце. 1 секунда і там десь якісь соті. І один робот пройшов кваліфікацію, але, на жаль, в фінал не попав. От, ну, такі наші успіхи цього разу. Близько 20 команд представили свої розробки автономних роботів. Вони керуються винятково власним штучним інтелектом. Будь-яке зовнішнє дистанційне керування людиною заборонено. Орієнтуються за допомогою різних пристроїв, сенсорів та відеокамер. Мар'ян Федірко, який займався конструюванням, розповідає, практично всі компоненти зроблені вручну. Проєктували ми цього робота дуже довго, приблизно 2-3 роки на нього пішло. Після пар кожного дня. Плати робили саморобні. Значить, конструкція в нас покупна оця. Тобто механіку ми робили, зрозуміли, що купити буде легше, простіше і набагато ефективніше. Значить, купили ми оцю платформу, яка їздила дистанційно. Тобто це був дистанційний робот, дистанційна машинка, яка їздила на пульті. Електроніку ми всю викинули і поставили електроніку свою. Проте, без відповідного програмного забезпечення робот нікуди не поїде. Саме це викликає найбільше труднощів при його підготовці. За правилами змагань, механічний гонщик повинен уникати зіткнень та триматися траси. Однак, молодим талантам і таке під силу. Для цього мені знадобилося досить небагато часу, тому що я люблю програмувати, і я майже в кожну свою вільну хвилину думаю над якимось вирішенням будь-яких задач. І тому я пробував багато різних варіантів, різні конструкції, і я на це затратив 2 тижні. Наступним кроком буде освоєння води та повітря. Команда зацікавлена в розробці літаючих та плаваючих роботів, які самі будуть орієнтуватися в просторі. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.